На годинниках 7 час поговорити про перші новини п'ятниці. Моє ім'я Ольга Сас. Доброго ранку. У районі проведення операції Об'єднаних сил під час бойового завдання загинув військовослужбовець Національної гвардії України. Загалом попередньої доби зафіксовано 12 ворожих обстрілів, зокрема із заборонених Мінськом мінометів 120-го та 82-го калібрів. Під вогнем опинилися українські захисники неподалік Водяного, Верхньоторецького та Авдіївки. На Донеччині бійці добровольчих батальйонів передали своє озброєння. Три підрозділи, які 5 років воювали на Сході, віддали зброю та залишки боєприпасів Нацполіції. За попередніми підрахунками, арсенал налічує близько 10 тонн. Керівництво Нацполіції подякувало добровольцям за їхню участь у боротьбі проти російських окупантів і відзначило, що ця зброя послужить для захисту України. Вони воювали, вони його використовували. Прийшло час віддати його в країні. У нас сложились такі близькі отношения. Близькі в чому? Що ми з патріотами вместе. Ми захищали Маріуполь, ми вместе воюємо і вместе общаємося. І ми вместе робимо те діло, яке захищає нашу країну. І ми приймаємо для себе рішення допомогти їм знаходити цю зброю, яка і боєкомплекти, які повинні залишатись на війні, а на території мирної країни. І ми будемо сприяти в цьому, щоб зброя залишалась на тих місцях, де вона повинна бути. Про захоплення у Керченській протоці, утримання в СІЗО та підтримку всього світу. Українські моряки дали першу прес-конференцію. Як почуваються після поранення, що планують робити? Олександр Васильченко розповість. До переповненої зали заходять українські моряки. Насамперед згадують про підтримку небайдужих. Кажуть, це допомагало триматися у катівнях російського СІЗО. Та найбільше запали в серце листи від дітей. Кораблики з підтримкою. Це, я вам скажу, це сильно. І це наше майбутнє. І за них ми, для нього ми зробимо все. Я вам це обіцяю. І от, я його... Цю підділку називав «Ангел віри». Переправлення українських катерів в акваторії Азовського моря було плановим, зазначає Гриценко. І жодного порушення норм міжнародного морського права з боку українців не було. Після, як я так зрозумів, як виробки вже стратегії, непосредственно, тобто вони вже, їм була команда навіть зупинити нас всіми маючимися средствами. Я взяв, включив всі станції по всім каналам, я знав, там, що там знаходяться... Рядышком суда, там их, ну, район якорной стоянки. Я чисто вот думаю, пусть тогда знают все. Вот, я включили, я на протяжении полутора часов говорил, что мы такие-то корабли. Йдемо на виход, ніякої там агресії ми не маємо. Поранений під час штурму моряк Андрій Артеменко згадує, першу допомогу надали побратими. Потім у Сімферополі та Матроській тиші їх майже не лікували. Були транспортовані, тому що були декілька тяжкі поранення в Керченську больницю, де там продовжували надавати. Надавали, не в повному обсязі, є певні проблеми. Під час утримання у СІЗО, розповідають моряки, майже не бачились. Зустрічались лише на судових засіданнях. Утримання в ізоляторі позначилося на здоров'ї військових. Проте після відновлення готові знову повернутися на службу. Ми є військовослужбовцями Збройних сил України. Я цим пишаюсь, як і інші мої хлопці. Якщо треба буде час поїхати і виконувати завдання за призначення, я готовий зараз. І я на 100% уверен, що і остальні хлопці теж. Наразі в Росії залишаються захоплені катери. Моряки кажуть, тривають переговори щодо повернення їх в Україну. Олександр Васильченко, Вадим Свіридонов. Новини, телеканал «Інтер». Напередодні Верховна Рада продовжила пільговий період для власників нерозмитнених авто ще на 90 днів. Закон ухвалили в цілому, тож він набере чинності після підпису Володимира Зеленського. Також депутати ухвалили законопроект про підтримку вітчизняного кіно, внесення змін до Податкового кодексу та документ про оборону держави. А подання президента на звільнення членів ЦВК нардепи не розглянули, мовляв, питання не на часі.
На Рівненщині нашестя гусені. Шкідники не просто об'їдають городину і нищать врожаї фруктів, а й лізуть у людські помешкання. Личинки розмножуються дуже швидко і вже наступають на сусідні області. Тему продовжить Сніжана Сидорук. З віником у руках тримає оборону жителька міста Сарни Марія Кульчинська. Волохаті шкідники взяли в облогу обійстя пенсіонерки. От лізуть вони, як щоб ви побачили, як партизани. Лізуть, прямо лізуть, і то таким ходом бистрим. Я такого ще не бачу, скільки живу. На боротьбу з гусеню кілька разів на день виходить і сусідка Роза Дебела. Від непроханих гостей вікна і двері у своєму будинку зачиняє щільно. Лізе в хату, лізе, просто лізе в хату. Діти, воно десь одежу повисиш на двір. На одежі постійно в хату занесеш. Жінка скаржиться, ненажерливий шкідник нищить її сад. Яблуню зрізать, бо ж повністю яблуню, лістя геть повністю об'їло. Там, а там ще зараз є груша, там є виноград. У місті всихають дерева, листя з'їдає гусінь. Позмітали, викинули. Відра два вже точно 10-літрових. Назбирали. Гусінь заповзає навіть у багатоповерхівки. Стіни міської лікарні обліплені шкідниками аж до другого поверху. Це гусінь така, що їх пташки не хочуть їсти. Вона якась колюча, кажуть. І вони собі повзають, все, кури отако дивляться на неї. Волохата колюча і ненажерлива гусінь – це американський білий метелик, кажуть фахівці. Він завдає шкоди понад 300 видів рослин, особливо полюбляє горіхи та клени. У наших широтах водиться давно. Вересневе ж нашестя гусені стало рекордним. Масовому розмноженню сприяли спекотне літо, високі температури восени і відсутність морозів узимку. Проводиться обробка прибудинкових територій, аби не було розповсюдження на ігрових дитячих майданчиках і в тому числі не було розповсюдження у парках і скверах. Чиновники закликають боротися з гусінню спільними зусиллями, бо ж на приватних подвір'ях кропити шкідників мають самі власники. Лялечки гусені зимують у корі дерев і гинуть лише за сильного морозу. Якщо є одної гусені, отой, що буде метелик, той метелик покладе знов до спочатку 1200, ну до 1500, а потім до 3000 яєць. Личинками шкідників у сарнах заражені майже 5 гектарів зелених насаджень. Лише на Рівненщині цьогоріч американський білий метелик з'їв майже 12 гектарів рослин. І ще сотні насаджень уразив на сусідній Хмельниччині та Волині. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, новини телеканал Інтер, Рівненська область. Чемпіонат світу з веслування на човнах-драконах стартував у Києві. Протягом 5 днів понад 1000 спортсменів із 15 країн світу змагатимуться в цьому наразі екзотичному в Україні виді спорту, який має давні східні традиції. Ольга Клюєва продовжить. Я зараз буду задобрювати дракона, для того, щоб він на старті не запізнився. Ну, як маленьку дитину гладимо, допомагаємося водички, щоб йому жарко не було. Просимо у нього допомоги і йдемо на старт. Традиція точно не була зайвою. Після ритуального годування дракона українська команда здобула перше золото на чемпіонаті. Навіть спортсмени з батьківщини Драгонботу віддали належне майстерності наших веслувальників. Ваші спортсмени дуже кремезні та сильні. Хоча такий вид веслування у вашій країні освоїли нещодавно, українці вже досягли доволі високого рівня. Нам приємно, що наш традиційний спорт тут такий популярний. Змагатися на таких довжелезних каное у вигляді міфологічної істоти почали в Китаї ще понад 1000 років тому. На українських річках дракони з'явились у 2003-му. Атрибутика така, яка прийшла до нас з Китаю. А його унікальність тим, що любий охочий може сісти і через якийсь час показати результат. Його унікальність тим, що займаються люди, починаючи з 12 років і закінчуючи 75-70. Спочатку компанії використовували драгонбот на тренінгах із формування командних навичок. Ніщо так не об'єднує, як одночасне веслування 20 грибців. Саме це приваблює в спорті ось цю літню пару з Канади. Їй 71, йому 72. А ще вони кажуть, що веслувати – це весело. It's fun. We like it. Що приваблює в ньому найбільше, це саме цей командний дух, коли ти в екіпажі разом з кимось грибеш. Ну, вся команда має влучно попадати в грибок. Ну, тобто, це саме командний спорт і це найцікавіше в ньому. Окрім командного духу, у веслувальників на драконах важливий ритм. Його на яскравому барабані відбиває один з членів команди. І від того, наскільки синхронна в такт рухаються грибці, залежить швидкість величезного каное. Right. So now this is loaded. That's done. All right. I fixed the hand.
Схоже, дніпровська вода драконам сподобалась. Наступний чемпіонат Європи вирішили теж провести в Україні. Ольга Клюєва, Юрій Романюк, новини, телеканал «Інтер». І наразі у мене все. Наступна наша зустріч о 8:00. Дякую, що ви з нами.